У патріаршому домі у Львові відбулась зустріч отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава з представниками Української церкви християн віри євангельської. Під час зустрічі ділилися досвідом та інструментами для психологічної і духовної підтримки українців. Подія відбулась на прохання єпископа церкви християн віри євангельської Анатолія Козачка. В програмі греко-католицької церкви я побачив декілька аспектів. Богословський, звичайно, аспект мене дуже зацікавив, ось психічного здоров'я. Але найбільше, що завжди мене захоплювало, це системність. Тому, коли ми говоримо про працю, завжди ми маємо говорити про системність. Бо, знаєте, можливо, багатьом людям можна допомогти не системно, просто підтримати, гарні слова сказати. Але коли ми говоримо про кризові моменти, тут лише системна праця. Ті програми, які ми маємо з інших країн, вони хороші, але ми відрізняємося. І ситуація, яка є в Україні на сьогоднішній день, відрізняється. І те, що ми пережили, відрізняється від інших. Тобто той рівень травматизму, який є в нас, я не знаю, чи зараз хтось переживає взагалі у світі. Тому ми маємо шукати свою дорогу, а саме найкраще шукати свою дорогу – це з тими людьми, які зацікавлені, спілкуватися і, звичайно, ділитися досвідом. Участь у події взяла голова комісії в справах душпастерства охорони здоров'я сестра Севастьяна Карвацька. За її словами, Українська греко-католицька церква радо ділиться деталями своєї програми «Зцілення ран війни» і запрошує до участі у вишколах представників різних конфесій. Наша церква завжди є відкрита на співпрацю з різними українськими церквами. Тому весь досвід праці, візьмімо, якщо зараз ми говоримо про програму «Зцілення ран війни», ми маємо так само безліч інших програм, якими ми можемо радо ділитися з представниками інших церков. І представники інших церков можуть так само звертатися до нас з проханням чи пропозицією про це, що вони можуть певні вишколи, певні сертифіковані програми проходити на, власне, за критеріями наших програм і візьмімо в наших приміщеннях разом з нами, з нашими викладачами, з нашими структурами відповідними. Тому це для нас є дуже важливо, і ми є відкриті на повну співпрацю. Всецерковна програма «Зцілення ран війни» стартує вже восени. Перша група 40 наших священників розпочинають цю програму 17 вересня по 20 вересня. І також ми маємо вже багато запрошень і викликів, особливо ми в жовтні з цією програмою будемо їхати до Києва, щоб осягнути всю нашу Київську архієпархію. Так само ці васильяни вже дали нам запит на це, що всі священнослужителі, монахи, оці васильяни хочуть пройти курс сертифікований цієї програми.